Жорстоке поводження в родинах – факти непоодинокі. Від початку року тернопільські поліцейські зареєстрували понад 4,5 тисячі заяв та повідомлень про вчинення правопорушень, пов'язаних з домашнім насильством. Аби своєчасно реагувати на такі факти, у Тернополі запрацювала мобільна група поліції з протидії домашньому насильству. До її складу увійшли 8 працівників, яких обрали з числа патрульних, дільничних офіцерів та співробітників ювенальної превенції. Поліцейські виїжджатимуть на виклики, пов'язані із повідомленнями про насильство в сім'ях. Для ефективної роботи мобільна група отримала новий автомобіль, оснащений відповідно до сучасних вимог, та службову техніку – ноутбук, планшет, бодікамери, док-станцію, відеореєстратор, відеокамеру, термопринтер. Дадуть змогу чітко зафіксовувати факти домашнього насильства, що в подальшому буде як доказовою базою при розгляді даних справ в суді. Майже півтора місяці мобільна група працювала в тестовому режимі в обласному центрі. Під час роботи в тестовому режимі здійснено 253 виклики, з яких підтвердилося факти домашнього насильства 135. Мобільною групою за період роботи складено 127 адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства. Щодня до поліцейських надходить 5-7 викликів від тих, хто потерпає від сімейних тиранів. Виїхавши на місце події, правоохоронці оцінюють ситуацію, опитують свідків, очевидців та з урахуванням результатів оцінки ризиків приймають рішення щодо притягнення до адміністративної відповідальності та винесення термінового заборонного припису кривднику. Серед основних завдань мобільних груп – проведення профілактичної роботи та надання допомоги постраждалим особам від домашнього насильства. Потерпілі особи вручається пам'ятка, в якій вказано, що є домашнім насильством, які є види і номера гарячої лінії, куди вона має право звернутися за допомогою. Поліцейські закликають жінок, дітей та чоловіків не замовчувати факти домашнього насильства та не боятися звертатися за допомогою.